З вами знову канадський Марк, і сьогодні я хочу поділитися дуже цікавою інформацією, яка, можливо, вас дуже цікавить. Скільки загально коштує проживання в Канаді і скільки в загальному тут люди заробляють? Поїхали! Хочу почати з того, що середня зарплата в Канаді становить від 2500 до 2800 канадських доларів. Це приблизно 55 до 60 тисяч гривень. О, послухайте, це дуже багато, це навіть аж забагато. Це на одну людину, на одну особу. Але тепер, якщо взяти всі витрати, ви собі навіть не можете уявити, скільки коштує це все тут просто неймовірно дорого. Тому для нас з такими зарплатами, наприклад, на сім'ю, де можна заробляти приблизно 6 тисяч канадських доларів, а це величезні гроші, то цих грошей ми навіть тут деколи не бачимо. Наприклад, якщо ви хочете купити собі якесь житло, то вам треба буде взяти моргедж, тобто кредит. А кредит брати не так і легко. Ви мусите працювати на роботі мінімум від 6 місяців до року і перебувати, мати хорошу кредитну історію. І так само це залежить від людей. Якщо у вас є двоє, то вам дадуть більший кредит. Якщо ви тільки є один, то у вас шанси на купівлю будинку набагато менші, хіба що якщо ви маєте дуже величезний внесок. Ті, хто не може купити свій власний будинок або особнячок, вони можуть купити квартиру, яка набагато дешевша, але з квартирою приколи різні починаються, тому що ви повинні платити кондо-фі. І навіть якщо ви виплатили квартиру, наприклад, вона в кредиті, ви її виплатили повністю, ви нічого банку не винуваті, ви все рівно мусите платити таку фігню, яка називається кондо-фі. А кондо-фі, вони не дуже цікаві речі, тому що ви повинні постійно, навіть до кінця того часу, поки ви є власником тої квартири, ви повинні сплачувати якусь там суму від 200 доларів до 500 доларів в місяць, за те, що, наприклад, приїдуть там сніг розкинуть за вас, чи щось в будинку станеться, ніби, то ніби як такий ЖЕК в якомусь сенсі того слова. Але це дуже-дуже невигідна штука. Я вам скажу чому. Сплачувати ті ж самі кондо-фі, це дуже-дуже невигідно тим, що ви постійно прив'язані і мусите платити, навіть якщо ваша квартира є виплачена. І це також є в оренді як для когось, але для моєї персональної думки я проти кондо-фі, я цього не люблю. Але кожен має право на свої вибір і на свої права. Але я просто вам ділюся своєю думкою. Наприклад, якщо ви хочете купити собі хату, хата десь приблизно коштує від 300 до 500 тисяч канадських доларів в Канаді. І це є дуже великі гроші, навіть при тому, що люди заробляють там 50 тисяч на людину, допустимо. Але я навіть не почав говорити ще про всі комуналки, які йдуть з хатою, і різні додаткові витрати, які можуть прийти з хатою. І, наприклад, які ці витрати є, це, наприклад, газонокосилка, чи там якісь вам потрібні якісь речі до городу, чи там помідори, чи насіння на помідори, чи якісь кущі, чи якщо вам треба дах поміняти в хаті. Наприклад, дах в хаті коштує від 5 до 10 тисяч доларів, щоб поміняти. Це теж великі гроші, треба їх десь мати, коли, наприклад, така ситуація підходить. То якщо на вас є гараж, якщо ви хочете щось в гаражі робити, якщо у вас є окремий гараж, чи навіть приєднаний гараж, він не є отеплюваний, ви потребуєтеся того, що треба докупити якісь, наприклад, обігрівач, це теж все гроші коштує. І приблизно, якщо так грубо говорячи, в місяць з кредитом десь 1500 за кредит, комуналки десь 500 баксів, інтернет ще 100 баксів, телефон 100 баксів. І я навіть ще не почав говорити про продукти. Ой, а продукти. Продукти просто неймовірно дорогі в нас, на жаль. І вони постійно зростають. І проблема з тим, що продукти так зростають, а зарплати не піднімаються, це треба дуже добре економити. Наприклад, якщо ви живете двоє або маєте сім'ю, троє, четверо людей, наприклад, вам треба приблизно в тиждень до 200 до 250 доларів витрачати, і це мінімум. Якщо ви почнете набирати все, що ви хочете, солодощі, там пиво, алкоголь, що-небудь, що вас цікавить, то ви можете заплатити аж за гору 300 баксів. А це величезні гроші. І ви тепер подумайте про те, що я сказав, скільки коштує тільки за хату, оплатити і це все зробити, це шалені гроші. І тому, якщо ви не заробляєте більше, ніж ви витрачаєте, то тут в Канаді можна лишитися на дворі буквально за 3 місяці. Та ладно, то не є вже так погано, як я говорю. Якщо ви обережні своїми грошима, якщо ви вмієте економити свої гроші, то ніхто вас не викине на двір, звичайно,
бо тут є повно різних таких страхових компаній, які, наприклад, вам будуть оплачувати ваш кредит за вас перші там 3 місяці, якщо у вас втратиться якась робота чи щось. І в загальному, якщо двоє людей працюють, то нема ніяких взагалі проблем і життя чудове. Ще буде вам хватати навіть на те, щоб поїхати відпочити або послати вашим рідним якусь там копійку додаткову. Але в загальному життя в Канаді є непоганим і дуже, як то кажуть, багато є, для кожного є рівні шанси. Ви приїдете сюди, якщо будете працювати і не будете лінуватися, то будете мати і хату, і машину, і комп'ютери, і різні приставки для дітей, що ви забажаєте. В загальному дуже цікаве і дуже таке зовсім інакше життя. Ну, я надіюся, що вам сподобалось це відео. Я, може, трошки забагато говорив, може, трошки несенітниці різної сказав, що ви, може, не зрозуміли. Якщо ви щось не зрозуміли, чи щось вас ще більше цікавить, я вас прошу, не стидайтеся, коментуйте внизу під цим відео, ставте мені вподобайку, я буду відповідати і дивитися, читати ваші коментарі. Якщо вас цікавить якесь питання, я можу робити відео про це іменно питання для вас. І також дуже вам дякую за вашу підтримку і за те, що ви дивитеся мій канал. Це дуже приємно і дуже важливо для мене. Дякую вам і до наступних зустрічей!